Давайте почнемо. Мене звати Ігор, я сіньор WebUI девелопер з франківського офісу. Цього року вирішив поїхати на GS Fest конференцію. Особливого експірієнса їзди по конференціях не мав, але зацікавило то, що я побачив, що приїжджає дуже такий відомий в WebUI кругах чоловік Даглас Крокфорд. Напевно, більшість, хто там починавши давніше, Core, JavaScript і так далі, знає його книжку відому JavaScript The Good Parts. Він же ж автор JSON, він же ж автор JSLint. І, тобто, в принципі, це така була одна з вагомих причин, чого я і мій компаньон з попереднього проекту вирішили туди з'їздити, послухати, подивитися. Ну і, як виявилось, не прогадали. Тобто, я зроблю таке коротеньке оверв'ю презентацій, на яких я був, які були найбільш цікаві, і розкажу, про що говорили, які тренди, що зараз відбувається, плюс розкажу трошки детальніше про самі два доклади Дугласа Крокфорда. Тобто пройдемося сьогодні по докладах Дагласа Крокфорда, плюс хороша презентація була по мікросервісах, по GraphQL, був девелопер з Великобританії, теж доволі такий відомий Гаррі Робертс, який займається оптимізацією перформанса різних аплікух, сайтів і так далі. Мав дві презентації, дуже цікаво було. Правда, з таким британським трохи акцентом, але, в принципі, відсотків 90 було зрозуміло. От. Плюс був архітект з Болгарії, який розказував про сервер-сайт events. Теж трошки пройдемося по основних кейпоінтах. І була цікава презентація по ECMAScript. Що нас очікує в наступних ECMAScript-версіях, які нові фішки, фічі і так далі. Почнемо з першої презентації. От так виглядає цей дядько. Даглас Крокфорд, який приїхав з Каліфорнії. Дуже такий відкритий. Йому 63 роки, але не сидить на пенсії, а їздить по світу. Робить дуже цікаві конференції. Я не знаю, можливо, хтось дивився, є його дуже класні на Ютубі відео по ECMAScript ще п'ятому. Дуже він піднімає такі філософські теми, типу зараз побачите на слайдах. Тобто це була перша презентація, на яку я пішов. The Power of Paradigm. Тобто він розказував, як важко дається людству зміни. Тобто будь-які зміни – це завжди стрес. І плавно підвів до того, які зміни, над якими змінами він взагалі працює. Як він казав, типу, будь-яка зміна – це зразу страх, якийсь confusion. Типу, ти не знаєш, що робити, типу, чи боротись з цими змінами, чи плисти по течії. І перша реакція – типу shoot the messenger. Він дав дуже хороший приклад, коли він зробив JSON і прийшов якби в IT-ком'юніті з JSON-ом, почав проводити якісь презентації, що це таке, для чого, наскільки там кльово передавати дані. Як він казав, чуваки з XML-ком'юніті, їхня перша реакція була пристрелити мене. Тобто shoot the messenger. Для чого ти це зробив? Всі юзають XML, всім нормально живеться, немає ніяких проблем. Тобто, і було дуже важко. Він казав, що цей його сайтик з JSON, він лежав щось 3 чи 5 років, ніхто особо ним не цікавився, аж поки воно пішло в маси. Тому що, як я вже згадував, дуже важко людям сприймати нове. Тобто нові зміни, вони завжди несуть якийсь стрес. В сфері IT це ще
типу, більш-менш прийнятно. Люди вже знають, що ось зараз щось нове, треба розвиватись, але взагалі, типу, людина створена таким чином, що вона заходить в зону комфорту, привикає до всього, і їй дуже важко звідти вирватися. І от такими слайдами він плавно підвів до того проекту, над яким він зараз працює. От всі знають, є в нас зараз HTTP протокол для передачі даних. Він на даний момент часу він не відповідає уже тим запросам, які зараз є в девелоперів. Тобто він був створений, як він пояснював, тобто в нас, ну, цей стейтлес протокол, він не тримає сесії. Ми придумали якісь куки, щоб знати, що це за юзер на тому HTTP і так далі. Тобто дуже багато воркераундів. І зараз один з проєктів, над яким він працює, це заміна HTTP протоколу взагалі на Secure JSON, як він його назвав. Тобто протокол на рівні TCP, який буде і тримати сесію, і securely передавати дані. І в майбутньому він надіється, що повністю замінить HTTP. Тобто він буде хендлити повністю всю security, не потрібно буде сертифікатів, паролів і цих всіх воркераундів, можна сказати, які зараз ми маємо з HTTP. Але є речі, над якими ще треба працювати. Тобто його потрібно заімплементити під Java, під різні операційки. Браузери ще не його не супортують. Тобто дуже багато є речей, ще, які в туду, але він дуже оптимістично настроєний. Типу, на успіх цього проекту, скажімо так. Я не знаю, можливо, хтось чув про це, бо я, якщо чесно, до цієї презентації ніколи про це не чув. Про сейф протокол. Є такі люди, які щось чули, читали про це? Та ні. Немає. А взагалі знаєте цього дядька Крокфорда? Не знаєте? Стикалось. Стикались? Окей, дуже, дуже рекомендую його книжку JavaScript The Good Parts. А наступна презентація була, це вже був наш спікер з Global Logic, по-моєму. Про Web UI розробку, про ноду, про розробку UI, NPM модулі. І почав він з такого слайду. Теж дуже відомий дядько Мартін Фаулер написав дуже відому книжку Refactoring. Якщо не помиляюсь, вона є у всіх формах кає: Web UI, Java, .NET. Написана ще десь, по-моєму, на початку, ще в 97-му. Так от, зараз, щоб ви розуміли, наскільки сильно зараз розвивається Web UI, що він думає написати таку саму книжку по рефакторингу, але з прикладами на JavaScript. Тобто в ті часи, кінець 90-х, дуже сильно вистрелила Java, і більшість екзамплів, як він тоді подумав, він зробив їх на Java, тому що вони будуть найбільш зрозумілі для більшості людей. Зараз так виглядає, що JavaScript і все, що навколо нього, дуже популярне. Того є такий варіант, що він перепише цю книжку. І ми, напевно, от тут є Саша, бачу, апдейтнемо лінки на кає-формах. Далі він розказував про best практики. Про reusable компоненти. Тобто, напевно, більшість хто з вас, хто працював на якихось таких великих enterprise проектах, часто буває, що ми робимо якісь ліпки шарених компонентів. Тоді виникає питання, де ті ліпки тримати. Тобто, є дуже великий storage, це є public npm. Він підходить, якщо ми девелопим щось в open source,
А на таких проектах закритих є так звані Nexus Storage, куди можна деплоїти ці кастомно створені NPM-моделі шарених компонентів і потім їх реюзати на своїх аплікейшенах. Про мікросервісах. Ця людина якраз займається девелопментом мікросервісів на ноді. І він розказував, як вони починали. Тобто завжди починається якась аплікація. Щоб зрозуміти, що тобі потрібні мікросервіси, фактично, ти спочатку робиш моноліт. Тобто ти робиш аплікейшн, він розростається, розростається, але поки ти не зробиш цей моноліт, суть в тому, що ти не побачиш, чи тобі взагалі є сенс розбивати його на якісь окремі юніти на бекенді. Тобто проходить якийсь певний час девелопменту, коли ти вже можеш якось ефективно зрозуміти, що саме ти можеш розбити, на які саме сервіси, куди саме їх деплоїти, як вони будуть комунікувати між собою. Тобто завжди спочатку йде моноліт. От, дуже, дуже хороший слайд. Типу, як він показував, що ну, це такий відомий в еріях мікросервісів слайд, типу, що ви пишете спочатку таке велике гамніцо і розбиваєте його на такі маленькі кашки, які потім легше трохи менеджити. Тому що вони індепендент і легше щось міняти, зміни вносити, не ефектують один одного. От. І в загальному флоу і тулзи, з якими найкраще це все лягає, мікросервіси, плюс NPM-модулі, reuse, flow і так далі, GitHub, Bitbucket, CI-ка, Jenkins або будь-який схожий, типу, вже під свої потреби, можливо, потреби клієнта. Ну і якщо це паблік, це може бути NPM, а якщо це private, то в організації зазвичай є якийсь Nexus Storage, куди можна заливати ці reusable компоненти. От. І на завершення от, він додав такий слайд, дуже цікавий, стадії розвитку програміста. Я скину ту презентацію, то ви вже собі подивитесь детальніше. Це була друга. Наступну конференцію, в яку я відвідав, було по GraphQL. В мене експірієнсу з GraphQL немає, але так, типу, з теми я зрозумів, що це буде, типу, таке загальне овервю, для чого цей GraphQL придумали. Це зараз такий новий тренд, чи це хайп? Тобто я вирішив піти послухати. Був дуже такий цікавий доповідач. Як виявилось, крім GraphQL є ще куча альтернатив, які вже були давніше, просто не настільки розпіарені. За кожним з них стоїть якась велика корпорація. Чи це Microsoft, Facebook, Google і Netflix. Тобто, судячи з цього, видно, що вони будуть вкладати туди гроші і будуть ці напрямки розвивати. Перше питання, звичайно, хто не працював з GraphQL, постало, для чого він взагалі, що він допомагає, чим нам не підходить звичайний HTTP-реквест. Загальна така проблема, типу, це коли в нас є якийсь, наприклад, JSON з вложеною структурою даних. На бекенді, допустимо, в нас SQL-на якась база, і за реквестом ви можете витягнути, наприклад, якусь по ID-шці якогось юзера для того, щоб витягнути його, наприклад, в даному випадку Property Films, вам треба послати ще один реквест з ID-шкою цього юзера, витягнути Films. В Films може бути ще одна вложена пропертя, де будуть ще якісь nested JSON. Для цього треба буде послати ще один request і так далі.
і пішло-поїхало. Получається, що в нас дуже висока вложеність, і з-за цього треба слати кучу реквестів. Ці реквести приходять асинхронно. Треба брати відповідь з одного респонса, брати з того об'єкта якусь пропертю, слати інший реквест. Так далі, получається тонна реквестів, юзера страдають. В нас на UI, ну, якщо ми не юзаємо там async await, так далі, получається отака схожа ситуація з колбеками. І які solution почали до цього застосовувати? Solution, якраз один з цих solution, це є GraphQL. В чому він полягає? Що ти шлеш один реквест на бекенд, і можеш казати, що саме тобі потрібно для цього об'єкта. Допустимо, в тебе приходить якісь там метрики чи дайменшини, здорова JSON-ка на не знаю, там, на 2-3 мегабайта, яка має тучу полів, які тобі не потрібні. Тобі потрібні, наприклад, тайтли чи нейми. Ти шлеш один цей реквест, цей GraphQL має свій структурований синтекс, свою мову, щось типу як SQL, наприклад, і він уже в той один єдиний реквест, який ти послав, а не тучу, витягує тобі саме те, що потрібно. Тобто, фактично, резолвується проблема оця оверфетчингу, кучою HTTP-реквестів, що в свою чергу зумовлюють там найповільніші операції з базою даних, витягне то, зроби там кучу квирів і так далі. Тобто основний такий поінт, що він допомагає позбутись оцього оверхеду. Ну, на практиці я ще з цим не працював, але типу попробую. Дуже, дуже, дуже так цікаво він розказав, основні такі поінти. Є там, звичайно, проблеми, я не можу їх зараз так конкретно описати, бо так виглядає, що треба трошки з цим попрацювати. Наступна презентація була якраз від цього британця з міста Ліц з Великобританії. Дуже цікаво по CSS і по перформансу. Типу, він працював в дуже великих компаніях в Лондоні, по Європі, в Америці. І, тобто, він уже резолвував такі кейси, там latency на 0,3 секунди, як бачите з цього слайду, якщо зменшити latency на 0,3 секунди, то кастомер виграє екстра 8 мільйонів фунтів в рік. Тобто, про цей реальний кейс він розказував, що він насправді там, по-моєму, збільшив щось на 0,6 секунди. От. Значить, в загальному перформанс аплікухи, як ви знаєте, залежить від дуже великого набору чинників, і CSS, як правило, не є основним блокером. Тобто, от на цій діаграмі він якраз показав. Наскільки там CSS може впливати на перформанс. Ну, це якщо я говорю там про enterprise аплікухи. Якщо це якісь невеликі сайтики, то да, там можливо є сенс. І на чому він саме робив акцент, що зараз дуже сильно пішов мобайл, і дуже багато користувачів Next Generation of Users живе в густонаселених країнах. Це може бути Індія, якісь азіатські країни. І в його якби ком'юніті прийнято розробляти вебсайти, юзаючи, такий є еталон в мобільних пристроях Moto G4. Це звичайно, що якщо взяти останній iPhone, останній Samsung, там все буде швиденько і так далі. Типу. Якесь таке тестування загальне вони роблять саме на цьому телефоні. І він почав з першого поінту.
що саме тормозить першу загрузку page load, first page load, що є дуже важливим, це є великий об'єм файлів. Тобто, якщо у вас на first page load грузиться файл 1 МБ, там може на десктопі і з хорошим інтернет-коннекшеном ви цього не відчуєте. Але якщо взяти Moto G4 і Edge, то це буде катастрофа. Це перше. Друге, це Base64. Він дуже сильно збільшує об'єм CSS файлів, які даунлоадяться. Тобто не пишіть в своїх CSS файлах картинки, закодовані в Base64. А далі важлива річ – імпорт і лінк. А якщо ви в CSS своїх пишете імпорти, що робить браузер, наприклад? У вас є CSS файл, і в ньому три імпорта ще інших CSS файла. Браузер грузить цей перший, і він ще так дуже класно цей епізод розказав. Він каже, давайте я буду браузер. Я біжу вперед, гружу. Oh shit, I have go to back. І він вертається назад, грузить наступний sequentially. Потім третій, четвертий, тобто немає асинхронності, і це теж дуже сильно сповільнює first page load. Тут в нього почались такі були дуже класні слайди вже по селектор перформанс. Як він сказав, що це остання річ в вашому to-do лісті, якщо ви хочете імпровувати перформанс. Там він дуже багато показував замірів, тобто є речі, які реально дуже сильно допомагають, є речі, які добре дотримуватись, але вони не дадуть такого сильного виграшу в перформансі. Типу, перформанс селекторів один з них. І ще є така штука, як Alphabetic CSS. Та як він сказав, що це навіть не повинно бути в вашому лісті, але в загальному є таке правило, що що краще, коли у вас CSS написаний в Alphabetic Order, це допомагає енджину трохи швидше його парсити. От. Ага, і ще міксіни і екстенс. На перший погляд, тобто мені здалось, що міксіни краще, того що ти, точніше, екстент краще, того що міксіни, ти пишеш одну міксіну, юзаєш його в кількох класах, і що відбувається? Воно в кожен клас, допустимо, в тебе міксіна на 20 рядочків, вона в кожен клас додає цих 20 ліній коду, в тебе виходить більший CSS файл, з екстендом виходить менший. Але фішка в тому, що коли ти робиш JZIP файли, оці міксіни, вони краще компресяться, тому що компрешн працює як? Якщо він бачить повторюваність, він краще його компресить. Тобто, получалось, що якщо файл не закомпрешений, то з міксінами він був більший, а JZIP там вигравав, ну він показував якогось об'єму файлу, вигравав навіть на 6 кілобайт. І це, в принципі, такий останній слайд по key points, як можна імпрувнути перформанс по CSS. От. Наступна презентація була друга Дагласа Крокфорда з Beta Parts. Тут буде кілька таких контроверсійних слайдів. Тобто, щоб ви розуміли, що Даглас Крокфорд, він така людина, типу Core.js. Prototypal, Inheritance, No Classes і так далі. Кілька цікавих питань, які йому задали, були, що дуже мене розсмішили. Перше, what do you think about TypeScript? Він відповів, TypeScript solves the problems which I don't have. Ще одне дуже класне питання було, how to make JavaScript great again? Він дуже довго сміявся. Хлопець ще запитався, maybe we need to add some new features. Він зразу почав махати пальцем.
No, we don't need to add new features. We need to remove couple. Але потім додав, що тобто ті фічі, які би здалося ремувнути, ми не зможемо це зробити, бо ми зламаємо веб. От, і тут він розказував про кращі сторони, які появилися в ECMAScript 6, і погані сторони, на його думку, які теж появилися в ECMAScript 6. Тобто в нього, як завжди, презентації починалися з таких кількох філософських слайдів, з якихось висказувань відомих людей. Тобто почав він з того, що нам не платять за те, щоб використовувати кожну фічу якоїсь конкретної мови програмування. В кожної мови програмування є свої сильні сторони, погані сторони. Дуже добре знати, де є погані сторони, не використовувати їх. Таким чином, майже з будь-якою мовою програмування можна писати хороший код і great applications. От. Як він розказував, він знає людину, яка написала JavaScript, і дуже просив не блеймити цю людину, того, що він знає якби бекграунд. Тобто цій людині дали дуже жорсткий estimate написати нову мову програмування, менеджмент, дали конкретний бюджет. І в то, що він вклався, то він написав. Потім він сказав, що там треба щось змінити, порефакторити. На це бюджет не дали. І того получився JavaScript такий, яким він є. Тобто Крокфорд написав JSLint спеціально для того, щоб допомогти девелоперам не юзати ці bad features, які має JavaScript. Також проводив він в приклад свою книжку, дуже так запитався, от, хто купляв книжку по Angular.js? І де тепер ця ваша книжка, коли вийшов Angular 2? Ну і ще там по кількох фреймворках він проводив такий приклад, каже, от моя книжка, я вже не пам'ятаю, скільки років, там 10 чи більше, каже, вона все одно актуальна. Тобто такий акцент, що завжди треба вчити core, і воно завжди буде актуальне. От, далі він говорив про нові хороші речі в ECMAScript 6. Тобто, ну, напевно, всі юзають там let, const, destructuring, ellipses, модулі. Але, тобто, я знову, як казав раніше, це людина така дуже core.js, і він говорив, що йому не подобається в ECMAScript 6. Тобто, якщо би це говорив якийсь там рядовий програміст, не знаю, з Subserver чи з Global, це би було одне, типу, з нього би всі сміялися. І це. А коли говорив він, воно якось так звучало в деякій мірі дуже багато речей, як make sense. Типу, я не сильно з ним погоджуюсь, наприклад, на fat arrow functions. Але він там приводив свої аргументи. І оце дуже такий контроверсійний слайд, типу worst bad part на ECMAScript 6, це є клас, типу. Що він казав, чого додали класи? Каже, на його думку, класи додали because we don't want to make Java guys unhappy. Тобто, поінт основний такий його, що JavaScript був створений з прототипами, prototypal inheritance, а зараз ми намагаємося в JavaScript запхати Java, і за цього сама мова не виграє. Тобто, це його думка, його поінт. Там багато людей з ним не погоджувались, але якби людина дуже з досвідом, і він наводив дуже багато таких аргументів, які пов'язані там з Universe, дуже таких філософських, які програмістам, в яких є зжаті сроки, не дуже розуміли, типу, його поінт.
От. Далі він ще якісь такі без практики говорив, як він з часом почав використовувати JavaScript, що він перестав юзати for цикл, юзає for each, як більш природньо, не юзає for in, того, що там треба перевіряти has own property, а юзає, типу, цикл по ключах. І в кінці він дав знову ж таки такий новий філософський слайд, що зміни, будь-які нові зміни дуже важко проходять, дуже багато потрібно часу. Типу, мені особливо сподобалось цей, що it took a generation to agree that Go2 was a bad idea. Тобто завжди, навіть як він каже, виходить новий ECMAScript. Всі там кричать: о, як класно, які нові фічі, і так далі. Але пройде 5-10 років, і може виявитись, що то, що всі кричали, коли напишеться багато коду, багато аплікейшенів, їх треба буде всіх супортати. Виявиться, що ця конкретна фіча це повне фуфло. Типу, і ті всі, що кричали, що це дуже класно, через 10 років будуть кричати, хто це писав. Це нормально. Тобто так завжди відбувається. І про лямбди він говорив, що це ж об'єкти, лямбди, там в 70-х роках це все було, але воно тоді не вистрелило. Вистрелило, тобто на все є свій час, скажімо так. От. Ну і в кінці багато людей його почали питати там про JSON, що було би круто. Він каже, що його, в принципі, в кожній країні, на кожній конференції це питають, типу, що було би класно додати в JSON коменти, ще там щось в JSON додати, коли то все буде. А він каже, ніколи не буде. А знаєте чого? Чого? Бо я не поставив, я коли робив JSON, я не поставив там версії. Тобто я не можу вже зробити version 2. Ну, це такий прикол був. Але основний його point такий був, типу, бо навіть з великих корпорацій там до нього зверталися. Він сказав: окей, зробіть JSON набагато краще, ніж він є, назвіть його по-іншому, і хай люди його юзають. Не чіпайте то, що зробив я. Якось так. От. Наступний топік був девелопер чи архітект з Болгарії. І він розказував real case на одному з його проєктів, порівнював ці три технології: server-side events, WebSockets і long polling. Якщо так, ну, тобто, припустимо, є у вас задача, там ви послали якийсь реквест, який викликає там time-consuming якусь джобу, там, я не знаю, десь на бекенді, в хадупі, яка може ранитись і не знати, коли прийде відповідь. Тобто, які є варіанти? Типу, до того, поки не було WebSocket-у, long polling, типу, через кожних, там, не знаю, 5-10 секунд слати, типу, новий реквест, дивитись, є дані, нема, є дані, нема. Це можна порівняти, в нього був такий strong accent. Коли ти їдеш з дитиною, в кого є діти, знає десь далеку дорогу, і малий ззаді питає: ну що, тат, нам ще довго? Через 5 секунд: ми вже приїхали, нам ще довго. Він це говорив так: Are we there yet? Are we there yet? От, що дуже визивало сміх в публіці. Але дуже класна була презентація, що він задавав якісь такі питання, і хто відповідав, він зразу тому кидав футболочку. От, це то, що стосується лонг полінгу. Це такий був native approach раніше, поки не появились WebSockets, де ви маєте full duplex, коннектитесь, вішаєте listener, і коли приходить івент, обробляєте його. От. По лонг полінгу я розказав. Ну, один з оверхедів лонг полінгу і взагалі HTTP реквестів, ви знаєте, що є хідер. В хідері багато інформації. Якщо вам треба отримати якесь інтове число і кожних 5 секунд інтове число слати реквест, щоб отримати маленьке число, це є такий нормальний оверхед. Появились WebSockets. Вони спочатку заюзали WebSockets, але в них була велика аплікуха, і
як виявилося, що з веб-сокетами є теж свої проблеми. Тобто в нього була задача, вони робили там load balancing, і там були якісь фаєрволи, і проблема була з веб-сокетами в масштабованості. Вони почали розбивати то на мікросервіси, коли була велика кількість коннекшенів, все зависало, було важко це все розпаралелити, важко було зробити load balancing. І вони попробували, попробували, ну, така вже не нова технологія, server-side event називається. Тобто реалізація там не складна, дуже схожа на веб-сокет, як я вже казав. На UI от мінімум коду, теж є хендлер на меседж, а на бекенді ви пишете простенький респонс, який буде віддавати дані. І фактично отримуєте те саме, що в веб-сокетах, але набагато легше воно масштабувалось, наскільки він розказував. Плюс єдиний мінус, що тобто була людина, який реально на реальному Enterprise-проєкті використовував цей SSE, і Єшко його не підтримує. От, на що він сказав: I don't care about AI. От. Ну, і я, в принципі, ще так дивився сьогодні при цій презентації, то Єшко до сих пір це не підтримує. От. І одна з останніх презентацій була по ECMAScript. По ECMAScript розказував такий молодий девелопер, теж з GlobalLogic, здається, розказував, ну, взагалі про ECMAScript, що це таке. В принципі, це згадував і Крокфорд трохи, що невдала назва, що Java це не є JavaScript, там починаючі девелопери дуже часто путають, і що треба було назвати його ECMAScript. Насправді, JavaScript імплементує ECMAScript. ECMAScript це є стандарт, як створювати скриптову мову, а JavaScript просто імплементує цей стандарт. І ця людина розказувала про цей коміті TC39. Взагалі, як беруться ці нові фічі там, в ECMAScript 5, в ECMAScript 6. Є такий сайт, де робляться пропозали. Тобто це не є щось таке, що там Google сказав: давайте нам цю фічу там, в ECMAScript 7. Вони взяли і зробили. Там великі комітті, будь-хто з нас, як він розказував, може подати якусь заявку. Якщо вона набере достатню кількість голосів, її починають розглядати, голосують за неї, вона там проходить певний цикл, і вона може попасти в наступну версію ECMAScript. От, що нас чекає? Що він розказував? Я так зрозумів, що це поки що такі драфти, які вже набрали багато голосів, і є шанс, що вони там будуть в наступному ECMAScript. Тобто приватні філди і методи. Знову ж таки, так виглядає мені, що це йде зі сторони там Java.NET. Крокфорд не дуже буде радий. Тобто пропонують додати якби приватні філди, приватні методи, спеціальний синтаксис. Не дуже такий obvious, як для мене. Тобто немає ключового слова private, а замість private вони пропонують такий хеш просто. Ну, тобто, якщо у вас в класі якась приватна пропертя, то за межами класу, створивши об'єкт цього класу, ви не зможете звернутися до цієї пропертії. То вони хочуть додати це в мову. Теж так мені виглядає зі світу Java, вони там називаються анотації, хочуть додати декоратори в ECMAScript наступному. І остання так. А, оце дуже. Оце мені подобається, до речі. Напевно, багато хто. Коли є якийсь вложений об'єкт, треба чекнути, наприклад, чи є zip-код, щоб не крешануло. Ви пишете if user and if user address and if user address zip-код. Ну, або юзаєте loadash get. От, а вони пропонують додати такий optional оператор, який є, наприклад, в Angular, коли ви в HTML робите банінг до якогось об'єкта, тобто в Angular вже така штука є. І вони хочуть додати це в ECMAScript.
як на мене, така непогана фішка. Не проривна, але зручна. І ще одне, теж яке набрало дуже багато голосів. Коли є дуже здорове число, воно не читабельне. Пропонують додати, типу, групування цифр, щоб такі числа були більш readable. Ну, це таке більше як якась косметична зміна, як на мене, але. От. І що ще таке за дві презентації, які я ще був, не включив сюди. Одна з них, якийсь хлопець з Данії розказував про building command line tools нодою. Я щось не дуже побачив практичного застосування. Він показував, як робити тули, які в командній строці будуть там, коли ти пишеш, міняти тобі шрифт, щось підсвічувати червоним і так далі. І одна ще була, ну, така цікава для мене презентація, так я фанат Heroes of Might and Magic. Був девелопер з Петербурга, який розказував, як він 2 роки робив в браузері на JavaScript Heroes of Might and Magic. Багато мінусів, бо пішло 2 роки, він по вечорах сидів. Плюси такі, ну, він теж був фанат, звісно, одружений. Вивчив багато алгоритмів, тобто, як там побудувати оптимальний шлях, хто грав цю ігрушку, може знає, як там нетривіально ходять ці герої. А плюс навчився працювати з картами. Ну, дуже така цікава. Типу, це просто він розказував про такий загальний експірієнс, до чого він дійшов, і виложив це все на гітхабі. От, якось так. Ще по трендах були презентації, там просто були паралельні презентації, я не на всі попав. Презентації були ще по Vue.js і по React. Тобто, ну, я більше був націлений такий на Core JavaScript, щось по Angular особо нічого не було. От. Ну і все. В загальному дуже, дуже сподобалось, якби фурор робив Крокфорд. На цій презентації дуже багато, тобто між презентаціями було такі, як диван експерта, можна було підійти там поговорити з ним, чи про JSON, чи про JSLint, попитатися. Дуже така відкрита людина. У мене, в принципі, все. Можливо, є якісь запитання, коментарі, фідбеки. Буду Чи радий почути. підбивали якісь підсумки на конференції, куди це все йде? Чи ти маєш на увазі, чи заливали кудись? Ні, чи підбивали якісь такі загальні підсумки, куди рухається JavaScript? Чи Куди рухається ми в рухається сторону JavaScript? якоїсь Java, чи... А, ECMAScript, чи куди він рухається? Так, так, Ну, так. загальні підсумки не підбивали, бо якби виступали різні спікери, і в кожного була своя думка. Тобто не було якоїсь такої підсумкової конференції. Ну, типу, була така думка, типу, Next Web Programming Language, типу, що нам потрібна уже наступна якась мова. Окей, дякую. Ще щось когось? Від мене питання. Кому Так. радиш йти, якому рівню і чого очікувати від конференції, коли На йдеш? такого типу конференції? То я раджу від джуніора там до техліда, типу, реально. Там не сильно має значення рівень. Там вони не сильно вникають в якусь таку технічну реалізацію. І раджу йти, типу, не так на теми, як на спікерів, типу. Тобто, якщо приїжджають люди, якісь з-за кордону цікаві. Я от, якщо чесно, не був дуже готовий, бо я знав тільки Крокфорда і пішов на його 2 презентації, і там не прогадав. Типу, треба бажано перед тим от подивитися прізвище, загуглити, що це за чуваки, чим займаються. Дуже для мене було відкриттям оцей Гаррі Робертс з Великобританії. Дуже класно вміє розказати і типу, real такі експірієнси в великих компаніях смішні розказував. Типу, дуже цікаво. Тобто рекомендую ознайомитись трохи з бекграундом спікерів. А по левелу, типу, немає значення, як на мене. Окей, дякую тобі.
Ну все. Чи є ще запитання? У мене є ще питання уточнити на рахунок цього Крокфорда. То він був автором ESLint, так? Так, JSLint. Він є автором. Ага, JSLint, так? JSLint, так. Ага, окей, окей. Ну, код-аналайзер, який вже є, напевно, в кожній мові. Типу. То він є автором JSON і JSLint. Так, того дуже раджу подивитися його відео по ECMAScript. І що там людина радила. І книжку його теж подивитися. JavaScript the good parts. Хто в темі там JavaScript, Angular, React і так далі. Окей, добре. Всім тоді буду дякувати. До наступних зустрічей.